Борщовник – рослина з лопатим листям. У пік цвітіння проростає стовбур, який може сягати і до 4 метрів. На ньому з'являється біла квітка. Рослина ця обирає собі світлі й вологі місця, біля водойм, а також покинуті сільськогосподарські землі. Не боїться вона морозів і спеки. Цей вид бур'яна в Україну завезли століття тому. Вирощували й культуру для прикорму корів, та ті відмовилися його їсти. І тут нічого дивного. Наші фермери і ті, які мали фермерське господарство, не змогли нею годувати тварин, тому що тварини просто не їли її. Почали розбиратися, чому. Виявилося, що в стовбурі цієї рослини є токсин, який має дуже високу активність подразнювати шкіру, слизові і викликати так звані опіки борщівником. Бур'ян виявився ще й небезпечним для людей, адже може завдавати страшних опіків. Борщівник облюбував землі Західної України. В Ужгороді його можна зустріти на березі Ужа. Місцяни добре знають, що чіпати рослину не можна. А от вимушені переселенці міста кажуть, про його існування навіть не чули. А про борщівник колись чули? Ні, не чули. Може росте, але я не знаю. Не знаємо. Не знаємо. Цьогоріч в Ужгородській міській раді вирішили боротися з чагарником на ранньому етапі. Поки квітів немає, а проросли тільки лопаті листя. Я думаю, що цього року проблемою він не буде, тому що ми вже розпочали покоси в руслі річки Уж. Відповідно, ми не даємо йому достигнути, викошуємо. Цього року ми плануємо не менше 6 разів здійснювати покоси, для того, щоб населення не було уражено цією рослиною. Ми проводимо роботу нашими працівниками. Також будемо виставляти через наші соціальні мережі сторінку департаменту міської інфраструктури. На сторінці міської ради буде короткий опис. Ну і в разі ураження, як діяти, якщо десь вони за межами міста Ужгорода травмуються. Що ж варто знати людям про цю рослину, розповідають лікарі. Коли ми відпочиваємо на відкритих водоймах, коли ми відпочиваємо на природі, якщо так сталося, що ви випадково доторкнулися до цієї рослини відкритою ділянкою тіла, рукою, ногою, відкритою шкірою, ми повинні розуміти, що вже ця шкіра отримала певну дозу цього токсину через пошкодження її епітеліального шару. Коли ми таке побачили, ми повинні утриматися від двох важливих речей. Не можна мочити дану ділянку тіла і не можна проводити інсоляцію, тобто не потрібно загорати. Це вам необхідно відразу вже поїхати кудись в тінь або одягнути якийсь одяг для того, щоб цю ділянку захистити від прямих сонячних промінів. Вигляд цього опіку він дуже характерний, оскільки за 2 години після ураження шкіри відбувається вихід міжклітинної рідини і виникає такий великий вулдир, який називається булою. Величезною помилкою є тоді, коли батьки мастять дітей олійними розчинами, які закупорюють пори у шкірі, і таким чином вони тільки ускладнюють перебіг цього опіку. Ви можете теплою водою обробити, але ця вода має бути не з відкритого джерела, вона має бути максимально чистою. В моїй практиці були ураження, які привели до анафілактичного шоку, коли треба було надавати реанімаційну допомогу. Якщо це далеко, то машина може не встигнути доїхати. Якщо неправильно лікувати опік від борщовника, на його місці може з'явитися нагноїння. Тож, якщо ви все ж таки вирішили дотронутися до рослини, головне зробити так, аби уражене місце не пригоріло сонячним промінням. А якщо ж попередити небезпеку не вдалося, то варто звернутися до лікаря.